Богдан Пархоменко не зміг приїхати на закриття виставки. Каліграф живе та працює в Японії. Тим не менш, надіслав миколаївцям листа. Он пишет о том, что не сразу возникла идея этой выставки. Были вещи, которые отвлекали. Были вещи, которые не имели никакого отношения к духовным каким-то исканиям. Ну, то есть, наверное, те этапы, которые любой человек проходит в своей жизни, прежде чем понять свою миссию, свое предназначение. В Японії вже 20 років поспіль обирають слово, яке характеризує пройдешній період. Саме цьому присвячена виставка. Україна також прийняла традицію. Для 2016 року обирали єрогліф «Надія», а для 2017-го – цілих три слова – «Мужність», «Невизначеність», «Перемагати». Ну, невозможно нашу большую страну в какое-то одно слово втиснуть весь год, который был очень сложным, очень напряженным, очень много дал и позитивного, и негативного. На захід запросив майбутніх дизайнерів інтер'єру, студентів Миколаївського національного університету кораблебудування. Багатьох з них зацікавила культура країни вранішнього сонця. Лектор дуже цікаву інформацію розказує. Я до цього не цікавилася японською культурою, але вона якось вдохновила, і після цього хочеться, по-перше, прийти додому і зробити домашню роботу, тому що це всі ці картини вдохновляють. І взагалі я заінтересувалася японською культурою, тому після цього, мабуть, прийду додому і поінтересуюсь більш подробно. Я считаю, что это очень интересно, и каждый студент, особенно для дизайнера, это очень важно, как для развития, узнавать о культуре народов разных, и тем более Япония – это достаточно интересная, специфическая культура. Організатори розповіли студентам про кожну з робіт Богдана Пархоменка. Крім того, влаштував майстер-клас каліграфії. Важко було втриматись і не спробувати себе в мистецтві краснопису. Короче. Теперь посмотрите, очень сложный, но в то же время очень красивый штрих. Ось такі іерогліфи в мене вийшли. Разом вони означають слово «мужність». Наприкінці заходу дівчата мали змогу уявити себе справжніми японками. Організатори дозволили їм приміряти яскраве кімоно і традиційні прикраси. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.